Двічі в одну річку не війдеш, та житель обласного центру думав інакше. Пограбувавши крамницю, що цілодобово працює у мікрорайоні Дубове, чоловік надумав піти туди і вдруге. Прихопивши сокиру та обмотавшись шарфом, він відправився за легкими грошима. Манера одягу була та сама, також зайшов на магазин з тим самим пакетом, і також ті самі очі так, також шарфом, ну, правда, що іншого кольору. Також сказав давати йому касу, тому що там грозив нам розправою. Та не так сталося, як гадалось. Цього разу продавчиня встигла натиснути тривожну кнопку. Із магазину злодій таки втік, утім недалеко. Підійшли до особи, спитали з нього перевірити документи, особа реагувала неадекватно, питався втікати, і ми вирішили його затримати. При затриманні в нього випала сокира за штанів, і він був затриманий. Затриманим виявився 38-річний раніше судимий місцевий житель. Навіть нічого не доставав. Нам говорять, що я там з оружием була. Поріг маленький був за пазухою, але я його навіть не доставав. Думав, що так, на іспух візьму і все. А вона сказала, що не пішов вон і все. І мені ж це в мозгах перещолкнуло. Наразі підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Якщо його вина буде доведена, чоловік може сісти за ґрати мінімум на 7 років.